Прямий ефір каналу M1, M1 Music Awards. Чотири сезони. І тут з вами на червоному хіднику Нікіта Добриня. І Вікторія Батуїв. І ми вже чекаємо на наступну яскраву гостю сьогоднішньої церемонії. А саме це буде співачка Антана. Так, це вона. Слухай, ви чимось навіть сьогодні схожі своїм вбранням головним вором. Так, до речі, це ж просто головний тренд сезону, тому звичайно. Співачка. Дивіться, це співачка Андріана, номінант головної національної премії «Золота жерптиця» в номінації «Співачка року». Вітаємо. Вітаємо вас. Чудово виглядаєте сьогодні, маю зазначити. Ваші очікування від церемонії сьогоднішньої. Можливо, за когось вболіваєте з номінантів. Можливо, чекаєте на чийсь виступ особливо. Звичайно, що хочеться побачити неймовірне шоу, в першу чергу. Я знаю, що M1 Music Awards – це завжди масштабні виступи, масштабні номери. Тобто хочеться, що дійсно хтось вразив. Я впевнена, що сьогодні кожен артист проявить себе просто на всі 100. Адріана, а за кого ви вболіваєте сьогодні в номінації «Співачка»? «Співачка року»? Це Тіна Карль, МК, можливо, чи Оля Полякова? За справедливість я вболіваю. Той, хто найбільше справиться. Тобто за Тіну Карль? Я за вишу. Тобто за Настю Доменську. Ну, насправді, я вважаю, що хто більше цього заслужив, нехай отримає заслугу за цю премію, тому що... Дякуємо вам велике. Ми бажаємо дякуємо добре підготуватися, а зовсім скоро вже головне.